синовітів і дів. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, Боже наш, що сидиш на керувимах, Ти підніс силу Твою і послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Спасти собі Христом повинням і воскресінням своїм. Його, що прийняв в Єрусалима на вікні страждання, сьогодні люди, які сидять у підряді, їхні смерті зустріли, взявши як знамено воскресіння, дітя дерев, дітя, пальми, замкла віко, збережи його роздань, що віття це, за прикладом пір, цей святковий день несемо в руках, щоб як ті народи і діти викликували тобі осанна, так і ми у піснях і співах духовних досягли животворчого тридневного воскресіння. В тому самому Христі Ісусі, Господі нашому, з ним благословен Пресвятим благим животворчим духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Боже Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег у дні праведника і угодника Ноя, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через Бога, що приніс оливку могилку. Цей образ звершили діти юдейські, зустрічаючи тебе звіття оливковим, викликуючи тобі останно вишні, благословен той ім'я Господнє. Сам Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти, що благословив народ, зустрічав тебе звіття, благослови і освяти віття це. Благослови, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоб стало це віття цілище для нашого спасіння, дай мені благодать. Щоб усі, хто приймає тебе знаходиться, і благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку супротивну силу, покрив твої правицю тихом, покрутуючи свою кров'ю, щоб ти всі однодушно співали тобі осанна вишні, благословен той день, судити правдою з Отцем Святим Духом нині повсякчас і на віки.